17 окупантів поранені через ракетну атаку на об'єкт ворога у Криму. Про це заявляють пропагандистські ЗМІ. Стверджують, що вночі ЗСУ ракетами поцілили місце дислокації ракетно-зенітного полку російського ППО біля селища Оленівка на півдні Криму. Крім поранених загарбників, також пошкоджені півдесятка автівок. Атаку дронами, яка напередодні сталася на нафтоприробному заводі у Краснодарському краї Росії, здійснила СБУ. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на свої джерела. Кажуть, Служба безпеки застосувала два дрони. Афіпський нафтоприробний завод – стратегічна ціль, адже лише за минулий рік там виготовили понад 7 мільйонів тонн авіаційного пального. Його використовували для ворожої авіації, яка щодня атакує Україну, йдеться в повідомленні ЗМІ. Унаслідок спецоперації вражені кілька нових установок заводу, де переробляли пальне, і тепер у росіян буде менше ресурсів для повітряних атак. Кілька вибухів зранку пролунало в Одесі. Народний депутат Олексій Гончаренко стверджує, що атаковано судноремонтний завод. Ворог використав 6 надзвукових оніксів. Водночас про застосування балістичного зброєння заявив і речник командування повітряних сил. Повідомляється про загрозу балістики, тут треба йти в укриття. Балістична ракета, якщо це запущено з території Криму, скажімо, летить доволі таки короткий час. Від старту до прильоту лічені хвилини. Треба це розуміти і треба негайно реагувати, тому що балістика – це швидко. Власне, таке зараз і відбулося. Уночі загарбники атакували Україну 12 шахедами і 2 керованими авіаційними ракетами Х-59. Як звітує українське командування повітряних сил, пуски керованих авіаракет ворожа авіація здійснила з повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області. Іранські дрони-камікадзе московити запустили з Приморсько-Ахтарська, це на Росії. Всі 14 ворожих цілей знищила протиповітряна оборона України. Уночі москалота обстріляла Харківщину. Як повідомляє військова адміністрація області, противники з артилерії цілив по Куп'янському району, пошкодив приватний будинок і гараж. Про постраждалих не інформують. Загалом за добу росіяни атакували щонайменше 6 населених пунктів регіону. Снаряди ворога влучили в оселі та господарчі споруди. У пошуках ізраїльтян розлючений натовп дагестанців прорвався в аеропорт Махачкали і навіть заблокував кілька літаків на злітно-посадкових смугах. Спочатку натовп вимагав документи у пасажирів, які виходили з аеропорту, щоб перевірити, чи не є вони громадянами Ізраїлю. Пізніше взагалі увірвався в будівлю. На відео, яке оприлюднили в мережі, видно, як натовп бігає по аеропорту, вривається в різні приміщення, щоб знайти пасажирів, які прилетіли з Ізраїлю. Поліція нічого не може вдіяти. Розлючений натовп вибіг на злітно-посадкові смуги. На відео чути, як пасажирів закликають не залишати борт літака. Молодики вступали у бої з російськими силовиками, жбурляли в них каміння. Внаслідок сутичок постраждали до десятка правоохоронців. Кілька мають серйозні травми голови. Ближче до півночі розлючених антисемітів вдалося витіснити із литовища. Аеропорт Махачкали закрили до 31 жовтня. Антисемітизм підриває безпеку Росії зсередини. Такі наслідки погромів у Дагестані та інших містах оцінюють в Американському інституті вивчення війни. Зауважили, що заворушення демонструють глибокі суперечності в суспільстві Арефії. Кремлю не вдається балансувати на темі релігії. Антисемітські виступи в республіці спалахнули на порожньому місці. Телеграм-канали днями ширили чутки про втечу ізраїльських євреїв до республіки. У суботу розлючений натовп закидав камінням готелю у місті Хасавюрт. Антисеміти підозрювали, що там переховуються євреї. Згодом молодики вдерлися до будівлі і почали обшукувати кімнати. Антиізраїльські мітинги відбулися і в російському Черкеську. Водночас єврейський культурний центр підпалили у місті Нальчик, це в Кабардино-Балкарії. А в Україні планують запустити так звану смарт-мобілізацію. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю РБК «Україна». І зауважив, що таке нововведення дозволить кожному українцю самостійно вибрати рід військ для служби. Ти не повинен йти в військомат.
Ти проходиш онлайн-тест, ти приходиш в нормальне приміщення до рекрутера, тобі пояснюють ще раз, де ти можеш служити. Ти після цього, якщо ти підходиш по характеристикам, ти проходиш навчання, в якому ти не просто там, ну, скажімо, з базовими речами знайомишся, а тобі розповідають, що таке ситуаційна обізнаність, фахові експерти з поля бою, які керують дронами. Ми будемо запускати пілот на операторів дронів. Вона обирає, що вона хоче стати оператором дронів або взагалі служити в підрозділі в роті ударних дронів. Це може бути сапер, там водій, там всі посади будуть. Подивитися, що це взагалі за підрозділ, рота, які зобов'язання, які в тебе є ризики, що ти, як ти будеш навчатися. Тобто досить детально зрозуміле пояснення. Невидимі для ворога і смертельно небезпечні снайпери 47-ї окремої механізованої бригади, майстри переміщення та маскування. Щоб ефективно ліквідувати ворога, вони мають працювати точно і швидко, без вагань та сумнівів. Як їм це вдається? Дивіться далі. Виході є імпровізація. Це, в принципі, така. Кожен вихід – це ще й, він включає в себе творчий елемент. Тренування, тренованість, навченість, чітке розуміння поставленої задачі. Зайти на позицію, тихо, непомітно відпрацювати. І так само вийти на якісне відпрацювання і повернення в тому ж самому складі. По-перше, це повинна бути витримка, бо в роботі снайпера, ну, ми дуже багато спостерігаємо. Тобто ти можеш годинами лежати майже без руху, там, дозволяючи собі там на пару хвилин просто пустити голову і дивитися. Та умови зайняти льошку у 8 ранку, а ціль з'являлася у 8 вечора. І весь цей час ти лежиш. Причому іноді в таких чудернацьких позах, ну, бо немає місця там нормально лягти класично. В тебе затікають руки, ноги, тобі треба якусь там мікрогімнастику робити, але ти повинен там сидіти і чекати. Таке мнення, не треба багато стріляти там, ви там постріляли раз в місяць, виїхали на позицію, першим пострілом когось били. Ну ні, такого не буває. Тобі треба постійно раз в пару тижнів поїхати на стрільбище, знову постріляти. Цей навик потрібно закріплювати. Ти більш незалежний. Вибрати там місце, можеш вибрати сам час. Ти менше залежиш від безпосередніх там вертикалі командирів. Ти даєш задачу загальну, і ти, в принципі, сам вирішуєш. Ну, не то, що ти взагалі сам вирішуєш. Ти там приходиш і пропонуєш. У мене є такий варіант. Я можу зробити це так і так. І тоді, вже балакуючи з командирами, ти, ну, ви вибираєте найкраще і для підрозділу, і для тебе. Зрозуміти, що ми працюємо, що ми воюємо з досить гарно підготованим ворогом. Вони різні, тобто на тому ж напрямку, де ми працювали, ми стикалися з різними людьми. Були люди, які не могли пробігти там 200 метрів, коли їх накривала наша арта, вона тікала з позиції. Був момент, ми по ньому не могли влучити, бо він рухався менше, ніж ми вважали за швидкість. Він там ледь повз. А були групи, які виходили красиво, там вони бігли, тримали дистанцію. Було видно, що це гарно підготовлені люди. Коли прийде цей момент стріляти або щось робити, от, не повинно бути ні вагань, ні сумніву, ти повинен це зробити швидко і ясно. Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з 5-ми і не перемикайтесь.